Я, мабуть, без мікрофона. Значить, я хотів би зупинитися на питанні, ви бачите, створення завдання електронного університету. Що таке електронний університет? Ну, у нас була партія в політехнічному інституті, була зимова школа, і на цій зимовій школі ми розглядали питання екосистема, да, навчальна екосистема. Що таке навчальна екосистема, що таке виробнича екосистема? Це світовий тренд, про це всі розповідають зараз, всі планують, як вони всі створюють таку екосистему у себе в університеті, у себе на виробництві і так далі, і так далі. Значить, ну, враховуючи наш менталітет, враховуючи стан розвитку нашої освіти, я думаю, що проміжним етапом для нас може бути електронний університет. Я саме хотів зупинитися на питанні електронного університету. Ну, чому виникає це питання? Ви бачите навички 20-го року нашого тисячоліття. Вони тут представлені. Це те, що повинен вміти наш випускник, це те, що повинен вміти робити будь-який робітник на виробництві, корпорації і так далі. Без цього просто жити вже просто буде неможливо, неможливо працювати. І тому, в принципі, ми повинні з вами подивитися, що таке сучасний університет, електронний університет. Ну, перше за все, він повинен базуватися на дистанційному навчанні. Ми повинні з вами організувати відповідну загальну підготовку, фундаментальну підготовку, магістерську підготовку. Ми повинні з вами організувати відкрите навчання, воно повинно бути у кожного університету. І, зрозуміло, ми повинні базуватися на школі, яка, випускники яких приходять до нас. В принципі, можна отак сформувати, що таке сучасний університет. Інформаційно відкритий простір, відкритих освітніх ресурсів, масових курсів, дистанційних курсів, з гнучким процесом, з інформаційними технологіями і так далі, так далі. От так можна сформувати розуміння сучасного університету. Значить, що ми повинні з вами чітко розуміти, що є три етапи розвитку дистанційного навчання. Значить, до 2000 року дистанційне навчання базувалося на бігевіористському підході. Це що таке? А я слідкую за діяльністю студента і направляю його туди, куди я хочу. Так? Я керую цим процесом. З 2000 року до 2008 року вважається нова тенденція, базується на конструктивістському підході. Що це таке? Студент конструює свої знання. Студент займається, сам визначає мету і сам досягає цієї мети. Викладач допомагає йому. Тобто роль викладача стає зовсім іншою. І з 2008 року починається етап мережевого навчання. Тобто конективістський підхід вже, теорія нова, і вона базується на тому, що практично ми всі з вами знаходимося в мережі. І завдання наше, завдання нашого студента – це побудова цієї мережі, і практично через цю мережу ми можемо виходити на екосистему. Тобто через мережу ми виходимо на екосистему, кожен створює свою екосистему в рамках великої екосистеми. І от про ці напрями я вам якраз і сказав. Значить, що нам треба? Практично електронний університет – це не організаційна структура, де є керівник, де є підлеглі і так далі. Це, в принципі, це філософія повинна бути університету. Філософія, яка орієнтована на навчальний процес. І, зрозуміло, у цьому університеті повинні бути деякі базові елементи. Які можуть бути елементи на даному етапі? Дистанційний курс як ресурс. Тобто, це не дистанційний курс, це просто всі інформаційні матеріали, ми тут з вами, от нам про це розповідали,
практично в університеті є такі курси, які є тільки як ресурс. Там, ні, там немає навчального процесу. Дистанційний курс як тренажер. Це те, що зараз ми бачимо з вами в корпораціях. Вони у них тренаж, звичайний тренаж відпрацювання відповідних навичок. X-муки. Ну, є C-муки, X-муки. Значить, те, що ми з вами зараз знаємо, це X-муки. Є C-муки, це конективістські масові курси, це трошки інше, вони не так розповсюджені. Конструктивістські дистанційні курси – це те, що потрібно студентам для формування своїх знань і так далі. Конективістські, я вже казав. Дуже популярними зараз є мікроуроки, і практично вони теж повинні бути у нас, вони повинні бути інтегровані в інші курси, допомагати іншим курсам. Зрозуміло, база навчального процесу – це відкриті дистанційні курси, це залучення пересічних громадян України, тобто відкритість університету для всіх, в принципі. Ну і ми про це мало розповідаємо, це портфоліо студента і портфоліо викладача. Фактично через портфоліо ми з вами можемо бачити, яку мережу сформував викладач, яку мережу сформував собі студент. І практично зараз тенденція, ну, портфоліо на Заході користується дуже широко, у нас трошки менше, але на Заході вони зараз при прийомі на роботу вони завжди вимагають, покажи своє портфоліо. Що в тебе є, що ти напрацював. Диплом може в тебе не бути диплом по вищій освіті, якщо в тебе є гарне портфоліо. Стосовно тут два слова, що таке конективістські муки. Конективістські муки орієнтовані на сучасний розвиток мережі. А що таке сучасний розвиток? Це великий обсяг неструктурованої інформації, яка генерується постійно, і ми з вами знаємо, вона подвоюється кожні два роки. Тобто за два роки більш кількість інформації стає вдвічі більше. І, в принципі, ми з вами повинні вміти це працювати. От саме ці муки орієнтовані на роботу з такою неструктурованою інформацією. Тут кожна людина, яка приходить, вона визначає свою мету, тобто вона будує свою мережу в рамках цього курсу. Повна свобода діяльності, ніхто нікого не контролює, ніхто нікому не ставить оцінки. Нема такого поняття, це вчитель, а ти учень, всі учні, в принципі. Ну і як результат таких курсів, це формування спільноти практики, де далі йде розгортання того чи іншого там, наукового, виробничого, будь-якого напряму у світі. Тобто це ці муки, ну я вже казав, що їх мало, ну вони є і користуються популярністю. Ну і от коли у нас є ці елементи, ми можемо з вами і визначити, що ми хотіли би робити, навіщо нам потрібен такий університет. Ну, по-перше, це нова форма взаємодії між учасниками освітнього процесу, в якому є не тільки студенти, в якому може бути будь-який громадянин, наприклад, України, в принципі, може бути іноземець, хто завгодно. Якісні послуги через високий рівень педагогічної підготовки тих людей, які цим проєктують, ми з вами це можемо зробити. Це можливість самоосвіти. Тобто людина може отримувати освіту самостійно і може займати відповідні посадові посади, не маючи диплома про вищу освіту. Про це зараз дуже багато всі розповідають. Ну, студенту легше попасти на сучасний ринок і адаптуватись на цьому ринку. Які завдання ми повинні, що нам треба зробити для того, щоб все це працювало? Значить, перш за все, це підготувати наших студентів. Вони всі знають гаджети краще нас,
Але коли ми з вами подивимося їх мережу, тобто чим вони користуються, вона дуже бідна. Це раз. Створення єдиного освітнього простору. Це ми з вами повинні зробити. Підготувати викладачів до такої діяльності. Це практично нова діяльність. Викладачі, які звикли в аудиторії просто розповідати, читати лекції і так далі, вони тут не будуть працювати, це зрозуміло. Це підготовка молоді. Тобто ми повинні з вами отримувати людей в університеті, які знають, куди він йде і навіщо він вибирає ту чи іншу спеціальність. Зараз, на жаль, такого у нас в Україні нема. Ми з вами знаємо, що профорієнтаційна робота в Україні – це проблема на даний момент. Ну і підвищення кваліфікації тих, хто вже працює. Їх теж треба постійно підвищувати їх кваліфікацію. Значить, підготовка викладачами, забезпечення. Все це треба підготувати, все це повинно робити. Студентів навчити не тільки користуватися інформаційними технологіями, студентів треба навчити вчитися в змішаному навчанні, у дистанційному навчанні. Тобто ми повинні це зробити, якщо студент не буде вміти вчитися, результату у нас не буде. Значить, і робочі спеціальності там зараз теж, там є наробки. Ну, є, якщо ви знаєте систему підготовки робочих спеціальностей, є дуже гарна методика, яка розроблена була міжнародний МОД, да? Міжнародне образування. Пам'ятаю абревіатуру, не пам'ятаю, як це саме. Ну, робочих професій. Тобто є відповідна методика, розроблена міжнародною організацією, вона дуже співзвучна з дистанційним навчанням, дуже співзвучна, і нею можна користуватися зараз. Ну, якщо ми подивимося, от тепер, коли ми визначили з вами, які компоненти повинні бути, ми можемо просто подивитися на кожний етап роботи, навчання студента в нашому університеті. Базова підготовка може бути дистанційний курс як ресурс, на ньому можна побудувати змішане навчання. Тут повинні бути тренажерів дуже багато, тому що база, так? Ми повинні закласти базу. Це такий студент, який не вміє, не знає математики, не може інтеграли брати, не може диференціальні рівняння розв'язувати і так далі. Що це за студент, який не знає закону фізики? Так? Він повинен знати все це і розв'язувати будь-які фізичні задачі. Значить, відкрите навчання навіщо нам треба? А для залучення нових студентів. Якщо у нас є на першому курсі відкриті курси, ми можемо на них запрошувати студентів з різних регіонів України. А потім хай вони до нас переводяться, хай вони у нас вчаться. На другому курсі ми їм зарахуємо цей курс, який він у нас пройшов, і заберемо його собі, він буде нашим студентом. Значить, відкрите навчання X-MOOC із базових дисциплін – це теж залучення студентів, ну і підготовка пересічних громадян, надання відповідної бази. Загальна підготовка, ви бачите, я не буду формулювати, от практично я тут записав портфоліо, да, от на цей етап, хоча насправді що таке портфоліо, це треба, мабуть, ще в школі давати, тобто школярів ще показати, що таке портфоліо, і що він там уже, тому що школярі теж цікавляться дуже, вони не тільки вчаться у школі, не тільки виконують шкільну програму, да? Вони, у кожного є свої вподобання, і вони повинні бути тут зареєстровані. Так, що тут закрило. Тому портфоліо, я думаю, що це теж важливо. Фахова підготовка, я не буду коментувати, ви бачите всі складові, я їх перерахував. Магістерська підготовка. Значить, тут можна окремо сказати, що на магістерській підготовці
студента треба готувати як куратора з місту. В принципі, куратор з місту, хто такий куратор з місту? Людина, яка в мережі почуває себе комфортно, вона може свого фаху збирати найсучаснішу інформацію, визначати, що таке фейк, вміти обробляти цю інформацію і надавати іншим, показувати. От дивіться, я зробив такий аналіз, подивіться, це цікаво, з посиланням на відповідні джерела. Цьому треба вчити студентів, ну, магістр, це 100% повинен це вміти робити. Тут можна було, цікава така ситуація, яка потребує участі різних університетів, можна створювати конективістські муки міжуніверситетські. Кожен університет – це наукова школа. І ми можемо зробити такий загальний конективістський дистанційний курс відповідного фахового напряму для магістрів, в якому будуть брати участь студенти різних університетів, різних шкіл. І це буде дуже корисно для всіх, і для науковців теж. Ну і останнє, що я хотів би сказати, зрозуміло, що для того, щоб ця школа працювала, нам потрібні гарні студенти. Звідки їх взяти з школи? Тому ми повинні з вами, цей університет повинен працювати з школою. Як працювати з школою? Перше, вебінари. Проводити просто вебінари для шкіл, розповідати про відповідні спеціальності. Відкритий курс «Вступ до фаху». Відкритий курс «Вступ до фаху» ми в КПІ зараз працюємо над цим. Ну, 26 курсів таких поки що. Сирих ми вже створили, їх треба ще доводити до кондиції. Ми вважаємо, що такі курси повинні створювати всі університети України, тому що ситуація, мета не реклама університету. Реклама – це сайт. Сайт університету, там кожна кафедра пише про себе і так далі. А нам треба думати про те, щоб людина зрозуміла, куди вона йде, чим вона буде займатися. І тому, коли у нас є вибір, да, у нашої дитини є вибір, вона пішла, подивилася бачення спеціальності в Львівській політехніці, у Харківській політехніці, ще десь, то зрозуміло, вона осознано, да, буде обирати свій фах. І зрозуміло, виграємо ми, університет, виграємо. Значить, якщо це вам цікаво, значить, на сайті ХАДІ, на сайті КПІ є такий зразок, ми зробили вимоги, зразок і так далі, ви можете взяти це за шаблон свого курсу і створювати аналогічні. Зверніть увагу, зараз всі почали опікуватися фаховою підготовкою, ну, вступом до фаху. Наприклад, Томський університет зараз створив дуже великий сайт, де просто розповідається про окремі спеціальності у вигляді відео, роликів, у вигляді посилань, мережі і так далі, і так далі. Тобто вони цим вже опікуються. Є дуже багато таких цікавих проєктів, які ми можемо з вами теж використовувати. Ну, профільне навчання. Тепер дистанційні курси для викладачів – це те, що ми це відкриті, наші відкриті курси. У нас тут навчаються всі, хто бажає і так далі. Вони безкоштовні, відшкодовують, як правило, тільки за свідоцтво про підвищення кваліфікації. Ну, це, ви знаєте, не ми встановлюємо, є відповідна структура, вона повинна отримати гроші і за ці гроші повинна видати. Значить, змішане навчання ми зараз започатковуємо такий курс, це пілотний курс. Ну, пілотний зрозуміло, так? Дослідницький. Чому? Тому що є багато питань, наприклад, у нас в цьому курсі зараз підписалося, ну так, бажають навчатися у курсі, 60, десь 300, так? Бажаючих з України, з них 60% – це школи. Просто школи. Тобто там, де
ніхто не знає, що таке Moodle зовсім. Тобто, як їм формувати, тобто, як це зробити на базі Moodle, да, у дистанційному курсі. Ну, більш-менш зрозуміло. Тобто, є багато питань. Ми, в принципі, це пілотний проєкт, ми повний курс плануємо запустити з вересня місяця. Ну, і що ми отримаємо? Якість освіти. Я думаю, що ми отримуємо, да? Ми покращимо доступ людей до освіти, да? Освітньо-професійних програм, будь-кому. Індивідуалізація, ми можемо це зробити, індивідуалізація – це теж дуже важливо. Процеси персонального навчання там, і так далі – це актуально, це тренди світові, і ми будемо тут на хвилі, да? Збільшення кількості споживачів, це може допомогти створенню робочих місць. Університети більш конкурентно спроможними будуть. Ну, ті, хто не захоче працювати у цьому напрямку, ну, ми з вами знаємо, що з нашою освітою, я думаю, що найближчим часом почнуть зникати. Деякі університети просто будуть зникати з ринку, вони не конкурентно спроможні. Ну, змішане навчання – це програма нашого курсу, шеститижневого, я тут трошки додав сюди. Ну, і це інформація про наш курс. І я закінчу. Які питання?